Ламали ребра, жорстоко били, наказували роздягатися і фотографували оголеною. А звук скотча, який розматують, тепер це найстрашніший звук у житті. Українська військова Анжела Піццо півроку провела у російському полоні. Її тримали у кількох катівнях, зокрема і в Оленівці. Про те, що довелося пережити, вона відверто розповіла нашій Майі Гуменній. Зараз військова проходить реабілітацію у Чернівцях. У 49 років Анжела пішла до ЗСУ, спершу як кухар, а згодом, навчившись артилерійській справі, жінка стала оператором протитанкових ракетних комплексів. Повномасштабна війна застала у Маріуполі. Там була її військова частина. Все було напруга, постійна напруга. Рано, 4-та година, вже вони летіли, істребителі, і бомбардували мене і Ілліча. Азов і там деякі підрозділи вже на Азовсталь. Військові тримали позиції, чекали на підкріплення. Наша 56-та бригада теж йшла нам на допомогу, так само їх почали крити. 53-та бригада, вони головну вагу захищали скільки могли, так само хотіли прорватися до нас. Ніхто не зміг. Коли захищатися було вже нічим, військові вирішили виходити з Маріуполя. Після невдалої спроби 10 квітня командири дали наказ розділитися. Українських бійців захопили у полон, тримали у Мирному, Сартані, Новоазовську, Донецьку і зрештою перевезли до Оленівки. На допиті кати зламали Анжелі ребра. Я кажу, так, я військова, я служу там. І тут підходить інша людина, і щось, а вона погано говорить. І як був в перчатках оці тактичні, а тут у них костяшка. Мені як у ребра з силою в ребра і одразу в серце. У тісній камері було майже 30 жінок військових із Сумщини, Тернополя, Львова та Маріуполя. Трималися разом, щоб не зламатися психологічно. Ми так, щоб відволіктись. Там, а я знаю там рецепт такого тортика або такої страви. Ми собі і навіть якісь там клав такі якісь листочки чи від чогось там і записували, дрібонько записували, щоб там потім уже, коли звільнимось, щоб можна було там Оля дала свій рецепт, там Іра дала свій рецепт. Ну якось, ну але потім все то все забрали. А на день незалежності. Ми просто встали, ну там хтось може спав, хтось просто лежав. А Віка, я і Зоряна, ну там місця просто не було. Стали отако втрьох. І гімн України заспівали в День Незалежності. Так не дуже голосно, але там чути добре було. І ми чули, що через стіну від нас слідуюча камера, там так само поспівали гімн України. Найстрашнішими моментами Анжела називає катування побратимів, звук розгортання скотчу і тепер змушує здригатися. Ми просуналися від того, що вони не матують. Як вони казали, що вони ненавидять Азов, Айдар, правий сектор. І шукають тих військових, які воювали з 14-го року. Артилерістів, снайперів. І ми як чули, що хлопці кажуть, що я там артилеріст, чи я там кіст, чи ССО. Ми собі думали, Боже, на що ти це кажеш, хлопче? Скажи, що ти там механік, скажи, що ти там прибирався, що у тебе така якась посада, ну ніяка. Ну, не треба казати, ми так просили. І потім так починали тортуру. 1 жовтня військових вивезли з Оленівки до колонії у Воронезькій області. Там наказали роздягнутися і помитись. Оголену жінку фотографували. Я кажу, що ви шукаєте, що ви робите? Я татуюю. Верх то всього було, коли таблічку з фанерки цього поставили, там якийсь там довгий номер. І починає фотографувати. Я в цей момент просто згадала Велику Вітчизняну війну, концлагеря. Потім була колонія у Таганрозі. 17 жовтня до камери зайшли вже не конвоїри, а військові. Українських полонених повезли на обмін. І плакати, і не плакати. Ми не знали, як робити. Ми стояли нещасні такі худі. Нам дали щось перекусити. Тож ми як побачили, там ковбаска, сир, там потрошки воно було такого, це не повірити, в одній руці хліб, в другій ковбаску.
Маруся, за стільки часу не бачити нормальну їжу. Мрія, яка допомогла Анжелі витримати полон, обійняти батьків та доньок, нарешті здійснилась. Я дуже тобою пишаюся. Ти у мене сама гарна квіточка на світі. Я тебе дуже люблю. Я тебе. Моя хороша. Після реабілітації у Польщі Анжела відновлює здоров'я у Чернівецькій обласній лікарні. Їй допомагає хобі, віра у перемогу і найбільше бажання – повернути з полону усіх побратимів.